Створення демілітаризованої зони навколо Запорізької АЕС чи втеча окупантів. Військовий оглядач Михайло Жирохов розповів про можливі наслідки дії окупантів у селищі Михайлівка Василівського району. Можна сказати, що вони відходять від Запорізької АЕС, і це буде якась демілітаризована зона, але досить далеко для того, щоб говорити, що вони відійдуть аж до Михайлівки. Дуже цікава інформація, вона може мати сенс тільки в тому напрямку, що це буде демілітаризована територія навколо Запорізької АЕС. Тільки так. Але це дуже велика територія. І це досить далеко від Запорізької станції. Якщо б вони залишали, було б як з Херсоном, коли вони заявили, що, будь ласка, евакуюйтесь, там ми не можемо гарантувати вашу безпеку. Я думаю, що приблизно по такому ж сценарію і буде відбуватися, якщо вони реально вирішать відійти. Тобто у них немає інших сценаріїв, вони працюють по шаблону.